На Буковині під час пожеж загинуло троє людей. Перше займання виникло в житловому будинку в селі Зелений Гай. Причиною загорання стало коротке замкнення електромережі в одній з кімнат. Зайшовши всередину будинку, рятувальники виявили тіло власника вже без ознак життя. Через коротке замкнення електромережі пожежа трапилась і в селі Коритне. Оскільки власник проживав один, його тіло виявила сусідка, яка прийшла його провідати. Людина загинула і під час пожежі в селі Ширівці. Ймовірно, чоловік запалив цигарку, ліг відпочити та заснув. Недопалок впав на підлогу та спричинив пожежу. Коли сусіди помітили, що всередині будівлі густий дим, то одразу забігли в приміщення та виявили тіло власника вже без ознак життя.